Вижили після влучання Птура, робота по цілях під Бахмутом та знищення загарбників з трофейної техніки. Вітаю, це воєнкор. Мене звати Яна Загорська. Новини з фронту від наших воєнкорів. Далі. Унікальний випадок. Зенітники вціліли після прямого влучання протитанкової ракети. З тими, хто направду народився в сорочках, спілкувався Олег Грицун. Хоча ця машина була розроблена як засіб ПВО, ми її використовуємо для прикриття піхоти нашої, працюємо по наземних цілях. Чому так відбувається? Тому що ця машина має дуже велику вогневу міць, швидкострільність її 3600 патронів на хвилину з 4 автоматів. На 42-му бойовому виїзді хлопці попали 5 хто. І як вона витримала? Один випадок із мільйона. Цю шилку перелетів Птур. Зараз її вже відремонтували і вона заступила на бойове чергування. Але, що цікаво, Птур прилетів, екіпаж повністю вижив. Я почув разкий удар такий, мене скинуло сюди. Крик командира, відступаємо. Перші слова були, що всі живі. Слава Богу, ми одразу приїхали, першим же ділом оглянули машину, розрядили там небезпечні елементи, бо в нас після прильоту боєкомплект пробив лотки і могла бути детонація від якоїсь там невипадкової механічної дії. Досить було їх важко від машини відігнати, тому що вони знову рвалися в бік, кажуть, поїхали в шпиталь. Ні, все, вони одразу кинулись варити, там переварювати, знімати. Я одразу повернувся до строю. А що тебе мотивує? По-перше, мене мотивує моя команда, з якою, мій екіпаж, з яким ми працювали, бо хлопці встановили машину за 2 дні. Один вихід шилки по землі, ну це мінімум 10 чоловік супротив. Тому що вона не використовується або як, за даними розвідки. Артилерія в Бахмуті не стихає ні на мить. Місто залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Наша кореспондентка Євгенія Гордієнко вирішила на бойову роботу Градів і готова розказати про результат. В районі Бахмута справді гаряче, і піхота, яка стримує противника, потребує постійної підтримки. Тож зараз ми прямуємо на позиції артилеристів, аби подивитися на їхню роботу і на власні очі переконатися, що їхня робота справді божественна. Дістатися до артилеристів непросто. Через рясні дощі дороги перетворилися у суцільне болото. На точці очікування нас гостинно зустрічають і традиційно пропонують каву. Її у підрозділі п'ють багато. Другом не була. А якщо була, то не у нас. Багато кави п'єте? Ну як сказати? 8-9 чашок, 10. Ну, нормально, в принципі. Я тут як вдома. Підрозділ злагоджений. Зв'язківець Сонечко каже, що за 2 роки вона з усіма зрізнилася. Ну, тут, знаєте, сім'я, тут друга сім'я, тобто вдома свої, а тут, ну, всі свої. Ну, тобто, за кожного побратима, як за себе. Обов'язки Сонечка важливі. Саме їй надходять координати цілей, що мають знищити боги війни. Проте самі артилеристи богами себе не вважають. Скажемо так, боги – це наші машини. Машини. Якби не було машин, ми були звичайні піхотинці. А саме установка, бо іменно бойова машина, вона виконує дуже важливу роль в цій війні. Тому що також допомога піхоті, призначення колон техніки, знищення їх. Працюють артилеристи з Граду. Сьогоднішня ціль – скупчення техніки противника. Військовослужбовець Плохий показує нам установку, яка сьогодні зіпсує ворогові настрій. Моя робота – виставити машину, підчитати навіднику кутамір, поділити приціл, кутамір, і, ну, тобі ж це все, і відпрацювати в случаї стрільби. Бо ми працюємо швидко, і діло в тому, що ми насипаємо. Насипаємо так, щоб їхня життя казалась зразу такою дном. Артилеристи отримали координати, підготували машину до виїзду, а ми прямуємо за ними подивитися на роботу. Працювати артилеристам доводиться на відкритій місцевості. Щоб зменшити загрозу безпілотників на роботу з підрозділом артилерії, виїжджає і група протиповітряної оборони. Підготовка до залпу минає швидко. Дається в знаки злагодженість підрозділу.
подивитися на роботу української артилерії справді божественно. Ці відчуття просто не передати. Особливо вражає те, що ти знаєш, що це летить у бік ворога. Морпіги кажуть, особливо приємно бити російських загарбників їхньою ж зброєю. Про роботу трофейної САУ «Нона» по російській піхоті у своєму репортажі Анна Новіцька. Зараз ми відправляємося з заморськими піхотинцями на відпрацювання САУшкою «Ноною» по окупантах. Від'їжджаємо на максимально близьку відстань, а саме близько 3 кілометрів до ворожих позицій. Тому постріли можна буде побачити через кілька хвилин. Наші захисники затрофеїли «Нону» кілька місяців тому. Передали її артилеристам. Та вже на перших виїздах САУ показала свій гонор. За це і отримала оригінальну назву. Дуже багато в ній було деталей, які постійно ламалися. І оце постійно, і тільки вийдеш на вогню, тільки це вже поламалося. Тільки вийдеш, оце все, і все, БДСМ. Врешті-решт морпіхи привели машину до ладу. І зараз вона невідмінно нищить колишніх власників. «Нона» здатна бити на 10 кілометрів відразу в тил противника, після чого швидко змінює позицію. То вона швидка, швидка і нормальна. А скільки, з якою швидкістю вона рухається? 50-60 можна їх. Це в якійсь болотяній місцевості? Ні, болотяні, ну зараз такі болоти, як ви проїжджали, да, то вона медленно проїде, вона буде витягувати. А якщо по асфальту чи по польовій дорозі нормальні, то вона доволі такі швидка, маневрена. Зараз хлопці вже сказали, що отримали цілі. Десь через хвилин 10 будемо знищувати, можливо, піхоту, можливо, БК, можливо, якісь штурмові підрозділи. Сподіваємося, чим більше, тим краще знищимо. Будемо бачити. Поки дрони шукають для них цілі, артилеристи розповіли про свою роботу зсередини «Нони». Це ось місце робоче навідника. Ось панорама закрита вогнєвої позиції, якою ми працюємо, з якою працюємо. Це панорама для прямої наводки. Справа це від вас місце заражаючого. Угу. Ось снаряд. Це вітчизняний, а це ось ці американці, які нам. Що за штука? Для чого вона? Це порох. Це заряд до снаряду йде. Це процес заряджання. Багато сили треба, щоб це впихнути. Та ні, ну, в залежності як. Ну, дуже залежить від уклону. Угу. Підйом ствола. Якщо от так, то ну тут ну не дуже. Були моменти, що в нас людина заряджала взагалі лежачи. Розрахунок отримав координати. Наводиться та чекає, щоб на позиції противника зайшло якомога більше піхоти. Гармата! Постріл! У відповідь окупанти активно б'ють з мінометів та РСЗВ. Тут і стає в пригоді маневреність САУ. Наразі хлопці відпрацювали по ворогу і ми покидаємо вогневі позиції, адже почала працювати ворожа контрбатарея. Але і хороші новини, адже аеророзвідка підтвердила знищення чималої кількості росіян, які встиг задвохсотитися завдяки САУ «Нона». Польські САУ «Краб» зарекомендували себе як потужна зброя. Вони знищили десятки, а то й сотні одиниць російської техніки. Як палав черговий російський танк, розкаже у своєму матеріалі Анастасія Мойса. Артем – командир бойової батареї «Крабів». Його мішенню не раз були танки, артилерійські установки та реактивні системи залпового вогню. Ну, 2 дні тому, в принципі, працювали з «Мавіком», ну, обичний коптер, що вилітає. На цілю він недовго може затримуватись, але цього часу нам було достатньо, щоб влучити в танк. Було пряме попадання, ну, звичайний снаряд, ніякі там не високоточні боєприпаси, але десь на 5-й постріл влучили в танк, і танк був знищений. Потужність, швидкострільність, маневреність серед переваг польських самохідних артилерійських установок «Краб». Самохідна артилерійська установка «Краб» – це сучасна зброя. Вона потужно працює на передовій та допомагає нашим воїнам ефективно нищити ворога. «Краби» залишаються невловимими для контрбатарейного вогню росіян. Швидко відпрацювали, швидко змінили позиції. Тому окупанти активно полюють на установки за допомогою ударних безпілотників. Військовий Муза пояснює, як рятують польську САУ від дронів камікадзе. Саму найбільшу небезпеку для цієї САУ «Краб», як для інших засобів артилерійської боротьби, становлять самі ланцети. І тому ця сітка, рабіста так звана, вона саме
скажімо, унеможливлює попадання ланцета в ЧСАУ. Українські щепуни стали справжнім жахіттям для загарбників. Від потужної гармати не сховатись навіть за 30 кілометрів. А швидкострільність – 6 пострілів за хвилину – дозволяє продуктивно нищити скупчення живої сили та техніки росіян. Якщо ми говоримо про швидкість займання вогневої позиції, про швидкість і точність виконання вогневих завдань, ми говоримо про влучність, про маневреність, то безумовно перед вами оцей екземпляр. На сьогодні це все. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube-канал Військового телебачення та не забудьте про дзвінок, аби першими дізнатись про нові відео. Будьте сильними! Слава Україні!